Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мелод. Прийшло упаковане в такій коробці. Попередньо я відкрила скотч. Тепер подивимося, що там всередині. Так, зверху у нас є прайс з переліком товару, який я замовила. Ось. Тепер подивимося. Так, у мене тут дуже багато є, 15 штук ось таких бутилочок по 100 мілілітрів з кришкою. Ось. Ось такі. Їх у мене 15 штук. Багато. 15 має бути бутилочок, 15 кришечок. Ось. Так, давайте подивимося, що ще. Так, це є в нас масло лісового оріха. Тут у нас вказаний термін придатності до 1.19 року. Вказано також країна-виробник Німеччина і 100 мл його тут. В темній бутилці пластиковій. Ось так. Я, мабуть, всі бутилочки не буду, баночки доставати, ви їх побачили. Ой. Так, тут у нас є цикломатікон. Також вказаний термін придатності до 19-го року, країна-виробник Німеччина і 50 мл його. Також прийшло в темній пластиковій бутилочці. Так, що у нас тут? Так, це в нас є ланолін безводний. Вказано термін придатності його до 19-го року, термін країна-виробник Німеччини, його тут 50 грам. Ось така суміш пастоподібна ланолін. Так, це в нас є гіалуронова кислота. Низькомолекулярна. Тут йде вона вагою 1 грам. Вказано також термін придатності до 19-го року і країна-виробник Німеччина. Такі бутилочці вона. Так. Це в нас є оксид цинку. Так, тут його є 100 грам. Вказаний термін придатності до 19-го року. Країна-виробник – Голландія. Я вже купувала його, це замовляю другий раз. Цинку. Використовую його в крем від сонця. Так, і ще один у нас. Це є гарова камідь. Так, її вага 50 грам. Термін придатності до 19-го року. І країна-виробник – Німеччина. Ось такий порошочок. Ось. І все. Ось такий в мене заказ магазин Мелод. Хочу сказати, що це доставка була мені новою поштою безкоштовно, оскільки сума заказу перевищує 150 гривень. Всім дякую, пока.